Кількість загиблих під час дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася сьогодні вночі поблизу місця Артемівськ, становить 12 чоловік. 21 військовослужбовець-резервіст отримали ушкодження. 14 постраждалих сьогодні вже доставлені до Харківського військового шпиталю. 7 постраждалих будуть доставлені до кінця дня. Наразі лікарі можуть констатувати факт стабільного тяжкого стану більшості із постраждалих. На місці події проводяться слідчо-оперативні дії військовою прокуратурою. Жодних підстав стверджувати, що хтось із загиблих або постраждалих був у стані алкогольного сп'яніння, на сьогодні немає. Вчора, одразу після надходження інформації про скоєння дорожньо-транспортної пригоди, президентом України Петром Порошенком було надано доручення про створення комісії щодо розслідування дорожньо-транспортної пригоди, а також комісії щодо організації поховань загиблих. Президент особисто опікується і контролює хід розслідування дорожньо-транспортної пригоди і надає доручення щодо всебічного медичного забезпечення тих, хто постраждав під час цієї ДТП.